Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь «Новий християнський». Це програма «Промисел». Мене звати Марина Рева. І сьогодні у нас в гостях Олексій Курта і Рей, військовий капелан. Як завжди, ми будемо говорити про інформаційний фронт України, про церкву і про війну. І, в принципі, історія кожного окремого священника і капелана, вона досить унікальна, досить багатогранна із своїми історіями. І, власне, для того, аби підсвітити всю цю історію, зокрема, сьогодні ми матимемо також дуже цікаву живу розмову. Пане Олексію, я вас вітаю, вам дякую дуже, що ви знайшли час завітати. Очевидно, ваш графік зараз досить насичений. Розкажіть, як починається ваш день? Ну, взагалі, мій день починається досить рано. Молитву вранішню ніхто не відміняв. Ще в мене є собаки, які мене будуть, і з ним приходиться гуляти. День починається десь в районі 6 години ранку, може і раніше, а десь приблизно так. І потім, коли я погуляв собаку, я зазвичай не снідаю, я не встигаю. Я зразу біжу в храм, проводжу чи молебні, чи службу, чи там на воєнну частину треба поїхати. А приїжджаю вже після 8-9, десь так. Скажіть, пане Олексію, для вас війна 24 лютого, наскільки кардинально вона змінила ваше життя? Що, в принципі, змінилось у вашому звичаю? Все змінилося. Я дуже, дуже пам'ятаю 24 лютого. Мені позвонила вранці, ми ще спали, мені позвонила мати, каже, почалась війна. Я думаю, може, чи я це сплю, чи щось може привиділося. Але ні, війна почалась. І в той же день я звичайно, як зазвичай, пішов до храму, не пішов, побіг, проводив молебні, збирав людей, ми спілкувалися. Перші дні дуже багато приходило людей. Ми тоді ще всі не знали, що нам робити і як взагалі жити з цим усім. А ввечері я зібрав усю церковну утвір нашу, це чаша, це антимінці, святині, з храму. Забрав рюкзак, сумку, прийшов додому і ввечері я розридався. Я сидів в коридорі у себе і плакав, тому що я дійсно не знав, що робити і як взагалі воно далі буде. Мабуть, тільки з церков виносили святині при татаро-монгольському ігі. То ви забрали, щоб сховати, щоб відвести? Так, звичайно, храм дерев'яний у нас, а дома там дві капітальні стіни, і воно у них хранилося, по суті, в самому такому захищеному місці. То це в мене двоє дітей там в коридорі знаходилося, і оці ж мої з храма святині. Плакали чому? Тому що не розуміли, що буде далі, чи від самого для мене це було факту, для мене що... було образа, що я з храму виніс ці речі. Я за них дуже переживав. Я правильно зробив, звичайно, але для мене це було як дуже, дуже важко було. Тому що це речі, які мають знаходитися в храмі, а не поза ним. Да. 24 лютого, пригадайте, багато людей було в храмі? От саме в той день люди йшли до храму? Йшли до храму, і всі дні з 24 лютого у мене не було ні одного вихідного дня. Я зробив усе для того, щоб храм був максимально відкритий. Усі дні у нас храм був відкритий, усі дні у нас проводилися молебні, проводилися служби. Не було такого дня, коли були ці комендантські дні. Я, звичайно, в храм ходив, але людей я не мав права не запрошувати, не тим більше, щоб вони там туди ходили. Але... Яка це була атмосфера 24-го числа в храмі? Це була тиша? Це була атмосфера розгубленості. Ніхто не знав взагалі, як нам жити, як це, коли сирена, як це, коли ми воюємо. Тут не був, ніхто не знав. Уже потім усі ми призвичаїлися, привикли, навчилися з цим жити. Але в той день, де й ближайший там тиждень-два, це була
ніхто не знав. Ви шукали відповідь в Біблії і, в принципі, про те, чому так відбулось? От в той момент, коли у вас текли сльози, коли ви винесли цю святиню з храму, ви шукали для себе оці відповіді? Чому Бог це допустив? Я з першого дня про це думаю, і кожен день думаю, а по сьогоднішній день думаю. Бог допускає, попускає на те, що з нами якісь моменти стаються, це тільки із-за того, що ми всі грішні. Ми всі винні. Звичайно, ворога ми будемо знищувати. Не вбивати, а знищувати. Ми маємо на це право. Усі люди мають право захищати свою землю. Єврейський народ захищав свою землю. Моїсей, коли вбив єгиптянина, він захищав свого одноплемінника. Звичайно, я як священник, я зброю в руки брати не буду. Але, не буду, взагалі не буду. Але військові мають виконувати свій обов'язок для захисту нашої вітчизни. Ми, як священники, маємо виконувати свої обов'язки, ті, які на нас покладені. В Біблії дуже багато є моментів, от якщо взяти навіть Старий Завіт. Старий Завіт, по суті, там постійно хтось з ким воює. В основному це була описана історія ізраїльського народу, як вони здобували собі незалежність і як вони будували свою державу, по суті. Починає з Моїсея, вихід з єгипетського рабства, і далі там був Давид, був Соломон, і далі. Старий Завіт описує постійно боротьбу єврейського народу. Ми маємо право захищатися, я вважаю. Ми маємо право відстояти свою державу. Ми маємо право на свою мову, на свою релігію, свою церкву. У нас є такий негласний постулат, те, що нам говорив Блаженніший, і взагалі, ми не маємо права переходити на чужу територію. Я вважаю, ми маємо це обов'язок свій захищати свою землю, своїх дітей, свою мову, віру. Ми ж не хочемо якогось чогось незвичайного чи космічного. Ми просто хочемо жити у своїй країні, молитися своєю мовою і плекати своїх дітей. Для того, щоб вони жили в мирі. Отже, хочу трохи глядачам розказати вашу історію, якщо ви дозволите, ви мене поправте і додайте. Ви зовсім нещодавно одягли рясу, відносно нещодавно, тому що ви людина взагалі з бізнесу, ви вийшли з підприємництва, полишили все, що у вас було, нажито роками, і вирішили, що ви будете служити церкві, служити Богу, служити храму. Два слова розкажіть про цю історію, зараз. З'являлися у вас думки такі, що, можливо, якби ви не були людиною в рясі, ви взяли зброю і поїхали б на фронт? Так, враховуючи, що у вас є двоє дітей. Звичайно, у мене є офіцерське звання, офіцер запасу, спеціальність у мене тилове забезпечення. Зброєю володію, вмію користуватися. І я раніше, ще до того, як я прийшов до храму, я займався і полюванням. Зброю я маю, вмію тримати. Але для мене це зараз дійсно важливо, я її не візьму в руки. Зрозуміло, у вас зараз інша зброя. Ви іншим зараз захищаєте нашу країну, але я до того, чи з'являлись у вас, чи думали ви в принципі про це, що от в мирському житті, будучи ви не священником, як би ви поступили, як би ви вчинили зараз? Я, звичайно, пішов би по лінії ЗСУ. У мене, життя склалось так, у мене були можливості працювати і в силових структурах, дружина не дозволила.
Не знаю, чи добре, чи не добре, але все-таки добре, тому що все-таки я зараз на своєму місці, там, де я маю знаходитися. Звичайно, якби не ряса, я пішов би по лінії ЗСУ. Роль церкви в сьогоденні, в умовах війни російсько-української, наскільки вона важлива сьогодні? Дивіться, ми можемо повернутися до 24 лютого, в той перший день, про який ви питали. Людей було в храмі дуже багато. І після 24 лютого в храмі набагато більше людей, ніж було до 24 лютого. Люди приходять дійсно з різними... Воно так і має бути. І я щасливий, що я можу десь долучитися в цьому. Якщо у когось щось трапляється, треба в першу чергу до свого священника. Не до друга, не якийсь там, не в ресторан, а в першу чергу до священника. І мені здається, що за цей період часу мені вдалося вистроїти отаку цепочку відносин з нашими прихожанами, що вони мені дзвонять. Дзвонять постійно. Плюс тепер вже, слава Богу, ще дружина допомагає, бо я фізично не встигаю. Особливо, коли жінки дзвонять, ну я ж не буду з ними, то я на свою дружину їх дзвоню. А дзвонять з якими? З проблемами, меседжами? В першу чергу... Ну, ми можемо опустити якісь сімейні, там, сімейні випроси. Це таке. Звичайно, матері хвилюються за своїх синів. Звичайно, жінки хвилюються за своїх чоловіків, які зараз знаходяться в дуже серйозних точках. Тут, да, звичайно, я молюся кожен день. Звичайно, я намагаюся якось розрадити, але не завжди це виходить. Ще коли людина жива, то ну, можна якось поговорити, там, розрадити. Але коли ти присутній на похороні військового, до сих пір я не можу до цього звикнути, тому що я не можу, я не знаю, що їм сказати, що все буде добре. Не скажу, це буде брехня. Скажу просто, читайте, моліться там. Тоже людині це не допоможе, тому що людина втратила там свого сина, свого там батька. Тому оцей момент дуже важкий. У мене я за цей період, який був з 24-го числа, я провів уже біля сотні похорон. Ви займаєтесь похоронами військових безпосередньо. Ви за це відповідальним від свого храму. Розкажіть от предметніше про це. Да, воно так випадково, ну, хоча випадковості у нас нема, так сталося. Да, до мене звернулися з нашої адміністрації вже після 24-го числа, що треба поховати воїна. Ну, звичайно, я все виконав, а потім вже вони просто почали мені дзвонити з воєнкомату, вже і без адміністрації, мені просто дзвонять з воєнкомату, кажуть, що треба приїхати. Ну, я вже розумію, за чим приїхати. Я, до речі, пану Анатолію, якщо він буде бачити це відео, я все-таки прошу, позвоніть мені по-хорошому якомусь поводу, хоч іноді, хоч раз. Скажіть, обряд поховання військового, він особливо важкий? Ні, нічим не відрізняється. І крім того, що є військовий салют і передача прапора дружині або матері. А та взагалі, з точки зору церкви, ну, обряд одинаковий. Один і той самий. Да. Маю на увазі, емоційно він для вас наскільки болючий? Дуже болючий. Розумієте, коли я, звичайно, це моя служба, приймати участь у похоронах. Одна справа, коли помирає літня людина,
просто від того, що вона хворіла, допустимо, або просто закінчився її життєвий шлях. І зовсім інша справа, коли помирають молоді хлопці. І не по своїй волі, і не за того, що вони чи хворіли, чи вони комусь щось зробили, чи ще щось, а просто вони помирають, тому що їх вбивають наші вороги. І це дуже, дуже важко. Дуже важко дивитися на матерів, в першу чергу. Дуже важко. Дуже важко дивитися на дружин цих воїнів. Часто буває, що от у мене був, як це може місяці два назад, був похорон 19-річного хлопчика. Для мене хлопчик. Я більше, ніж два рази старший нього. Не женатий. І ця дівчинка, яка була його подружка, ну, вже в такому віці, вже і вдова. Це важко. Це, безумовно, дуже важко навіть чути. Я собі не можу навіть уявити, що означає проводити цю службу і цей обряд поховання. Окрім усього, отже, ви військовий капелан. Так. Для вас це історія нова. Ви не з 14-го року капелан, а от після повномасштабного вторгнення з 24 лютого. Чому ви для себе прийняли таке рішення? Ну, чи вагалися? Які аргументи собі наводили, що це вам треба? Да який може бути аргумент? Аргумент тільки один. Ми всі маємо виконувати. Це не просто громкі слова, це моє дійсно моє впевненість і моє життя. Ми всі на своєму місці маємо виконувати роботу, яка призведе нас до перемоги. Звичайно, я як священик, я маю бути з хлопцями, я ж маю. Ну, смисл тоді мені бути священником, якщо я не буду виконувати цю свою місію. Смисл бути священником, коли ти не допомагаєш людям, коли ти не живеш цими людьми, коли ти не живеш з своїми прихожанами, ну тоді можна тоді знімати рясу і займатися якимись іншими справами. А для мене це ціле життя. Роль капеланів на війні, як би ви її охарактеризували? По першу чергу, це моральний авторитет, і це, знаєте, хлопцям дуже важливо комусь виговоритися. Командиру, звичайно, він не буде там виговарюватися, своїм побратимам теж, тому що всі ми хлопчики, ми хочемо бути всі сильними і всі сміливими. Так нікому особисто. Не проявляти слабкість. Да, да. А якраз капелану можна. Я для цього і є. Звичайно, крім цього, крім якоїсь моральної підтримки, ще є духовна складова. У мене є зараз унікальна можливість розказати людям про Бога, про Господа нашого. Звичайно, коли ти живеш ну, на гражданці, і коли або навіть там просто ходиш у церкву, там про щось проводиш, це і всім розказуєш там, давайте почитаємо Біблію, ніхто її читати особо так не хоче. Ісуса Христа мало хто чув, а куди уж мене слухати? А якраз на війні люди набагато швидше прислухаються і набагато швидше. А як ви вважаєте, чому от гуляється оце відчуття необхідності в щось вірити, пошук захисту? Мені здається, звичайно, якщо говорити з точки там зору психології, то да, може там можна говорити, що там люди десь пугаються там і починають там щось шукати. Але мені здається, що в першу чергу всі ми свого народження шукаємо Господа Бога. І ми підсвідомо Його постійно шукаємо. Ми Його шукаємо, коли ми когось любимо, або комусь допомагаємо, або когось захищаємо. І це є прояви Бога. А на війні, коли людина, по-перше, вона не займається якимись
справами домашніми, робочими. У неї є більше часу загадати все-таки про Бога. Звичайно, коли людина там бойовий виход іде, то... Але є період часу, коли вони можуть подумати про своє життя, подумати, навіщо вони, і згадати все-таки, що у нас є Бог, Отець, наш Творець. На війні це набагато швидше у людей відбувається, тому що всі ми смертні, як казав класик Булгаков, але ми внезапно смертні. На війні ми можемо бути внезапно смертні очі дуже швидко. І підсвідомо все рівно ми там можемо вірити, можемо не вірити, можемо там виконувати якісь обряди, можемо не виконувати. Але підсвідомо ми шукаємо Господа Бога. І підсвідомо всі ми знаємо, що Він є. А коли вже люди знаходяться на межі якісь, то ми ж перед Богом маємо відповідати, і всі будемо відповідати. І тоді людям може становитися страшно. Тоді люди згадують, що все-таки Бог є. Ви зустрічали на війні тих, хто не шукає Бога? Так. Да. Ряд людей, дійсно, які не шукають. Але, розумієте, тут є такий момент, вони його не то, що не шукають. Коли людина дуже сильно відкидає Бога, вона тоді розуміє, що Він є, але це її воля не приймати Його, не служити Йому, не бути з Ним. Таких людей я теж зустрічав. І не тільки по лінії розмежування, але і на парафії. Тут є дійсно ряд людей. Їх, ну, якщо взяти так, процентів 15-20, які целенаправленно відкидають Бога. І вони проти нього, по суті, вони і воюють. Хоча вони воюють проти себе. Богу то ми нічого не можемо зробити. Це війна з самим собою. Але таке є, дійсно. Є. Не всі люди зможуть почути мене або якогось іншого священника. Ну, навіть Ісуса Христа не всі ж послухали. І зараз ніхто не слухає, хоча 2000 років пройшло і дуже багато всього є, але не всі ж його приймають. Звичайно, хтось мене може послухати, хтось не може. Працювати. Але кажуть, що попри все, Бог захищає всіх. І тримає руки навіть над тими воїнами, які, можливо, звичайно, не вірять. Звичайно, дивіться, Ісус Христос, Господь наш, Він не хоче, щоб ми помирали. Він не хоче, щоб ми страждали. Він усіма способами доступними, Він хоче, щоб ми спаслися. Навіть коли Він посилає якісь скорботи нам, якісь випробування, і основна Його мета і задача, щоб ми спаслися. Для кожного є, ну, скажімо так, кожен може спастися, комусь достатньо буде просто сказати слово, комусь достатньо буде втратити майно, допустимо, комусь може навіть і треба втратити життя, щоб спастися. Але ми пам'ятаємо, що Кожного різне спасіння? Да, у кожного різного спасіння. І Бог до кожного стукається по-різному. До когось через скорботу, до когось через радість, до когось через багатство навіть. Але воно всі наші моменти, які нам посилаються в житті, Бог нам посилає не для того, щоб нас наказати, а щоб ми спаслися. Це дуже важливий момент. Бог нас любить. І у Бога немає мертвих. У Бога всі живі. І ми всі повинні... Ми ж коли молимося, ми ж кажемо, нехай буде воля твоя, не моя, а твоя. Але дуже часто, коли ми молимося, то ми
все-таки хочемо, щоб була воля моя, а не твоя. Це помилка? Так, це помилка, тому що ми маємо довіритися Господу Богові. Це наш батько, це наш творець. Він не хоче, щоб нам було погано. Він не хоче, щоб ми страждали. Він хоче, щоб ми його любили. Він нам дає свою, не свою, свободу волі. І ми маємо, і хоче, щоб ми використали цю свободу волі во благо, для того, щоб бути з Господом. Ну, а ми часто її використовуємо по-іншому. Кажуть, немає випробувань, які дані Господом людині, які вона не може здолати. Чи не занадто багато випробовує Господь сьогодні Україну, в принципі, як державу, не тільки сьогодні, історично, роками? Ви знаєте, я як людина, як громадянин, звичайно, я з вами погоджусь. Звичайно, як на мою думку, на вашу думку, або ще на наших громадян, багато випробовуємо. Але нехай буде воля твоя. Мені здається, що все рівно Божий задум по Україні він є, і звичайно він приведе нас до то, що ми переможемо, це взагалі не обсуждається. Але мені здається, що все-таки Бог управляє так, щоб ми стали кращими, щоб ми стали сильнішими, щоб ми стали мудрішими і віруючими. Це важливо. Ми, знаєте, от кажуть, дійсно, скільки було по Україні різних історичних моментів. Дуже у нас дуже крива, дуже трагічна історія. Особливо за 20-те століття. Але ж ми ж самі десь, може, і винні. Ну не може. Тільки одна країна, яка боролася з Богом. Ну, на що ми можемо розраховувати, коли у нас 1917 року ми боролися з Богом? Де є ще країни, ну, крім... Що ви маєте на увазі? Розтлумачте глядачам. Коли вбивали священників, коли подривались храми, коли поплюжилось, осквернялись святині. Хто, де є народи, які ще займалися отаким от речами? Ну, не один народ не займався цим. А у нас займалися. Звичайно, можна говорити, що це не ми, це там наші там прийшли, там нам щось, але треба все-таки подумати і прийняти. Наші громадяни цим займалися. Ви тут розділяєте церкву українську, церкву московську і, в принципі, покладаєте якусь долю відповідальності за те, що відбувається, звичайно, зокрема, на російську церкву? Звичайно. По-перше, російська церква історично, вона ніколи не була вільною. Вона завжди підпорядковувалася, по суті, своїй державі. Єпископів, патріарха назначали з канцелярії. Да. І те ж саме і зараз є. Якщо взяти навіть історію, коли вже наприкінці СССР зароджувалася так називаємо російська церква, ну, вони ж всі функціонери КГБ, і це, ну, було б дурістю про це не говорити, тому що ніхто навіть цього не отрицає і не скаже, що я не прав. Ну, всі прекрасно розуміють, що в СССР було управління по ділам релігії, як воно називалось. Ну, так про що можна говорити? Це російська церква не є самостійною одиницею. Російська церква відділеною, це є від держави, мається на увазі, звичайно, і вона завжди виконувала політичне замовлення
тієї держави, в якій вона була, тієї влади, при якій вона була, тієї влади, яка фінансувала її. Зараз вам це особливо видно? Та це і було і історично, ну це завжди було, тут нема. Звичайно, я можу зараз хвалити нашу церкву і буду. Нема за що хвалити, є просто факти. Я люблю говорити фактами. Православна церква України ніяким чином не підпорядковується державі Україна. Вона є релігійною організацією, і вона всі рішення приймаються чисто з церковної точки зору. Я можу сказати, як священник Православної церкви України, я не підпорядковуюся ні одному політичному ні діячу, ні функціонеру там по адміністрації. І я можу про це говорити свобідно і нікого не боятися. Вас по-іншому. А священники Московського патріархату тягнуть і досі руський мір в Україну? Так. Держава тут має щось зробити і сказати своє слово, але це буде протирічити цьому постулату, про який говорите ви, дивіться, що тут церква не... і держава мають бути розділені. Коли ми говоримо про мене як громадянина України, я можу сказати одне. Коли я все-таки говорю як священник, я не можу деякі речі сказати, але скажу по факту, як є. Держава Україна має, зробити так, має допомогти Православній Церкві України. Це не означає, що грошима, це може бути просто якась організаційна або допомога, щоб Православна Церква України мала більший вплив. Зараз, в принципі, воно і робиться. Військові капелани – це теж Православна Церква України. Багато чого робиться. Але я противник, хоч як би мені, як людині, може б і не хотілося, але я противник любих антизаконних дій по поводу цієї церкви. Хоча вони є ідеологічні мої супротивники, і вони вороги держави Україна, і вони дуже багато роблять для того, щоб у нас ця війна продовжувала, і багато чого зробили для того, щоб вона ця війна вони була. Вони коригують вогонь, я так, вам так, скажу, так, так, як є. Є, є. Таке теж є, таке теж. І тут, опять, уже не поспориш, і вони... Теж, але все-таки ми правова держава, і я вважаю, що все потрібно робити в рамках правового поля. Це моя думка, вона може відрізнятися від думки керівництва нашої церкви, але я все-таки хотів би, щоб всі дії, які відбуваються по російській церкві, були в рамках правового поля. Не можна просто так взяти, прийти, там, забрати храм. Якщо є храм, по-перше, це не є власність священника в основному. Це є власність громади. Якщо громада вирішує питання, що йде переход з Московської церкви до Української, наприклад, значить, це має бути, і священник має цю... Або якщо він не хоче переходити, він тоді має залишити парафію і... Буде назначений тоді інший священник. Є такий теж момент, ряд церков, вони збудовані на приватні кошти. І як би нам не хотілося усім, от давайте заберемо, давайте... Ні, це є приватна власність. І якщо ми все-таки підтримуємо законність в нашій країні, ми не можемо... дозволяти чи благословляти, щоб просто храм десь якийсь забрався, якщо це приватна власність. Якщо це власність громади, то повинна вирішувати громада. Якщо це приватна власність, то
Ну, вибачте. Тоді чи не вважаєте ви, що ми превентивно, можливо, більше маємо працювати, зокрема, з тими вірянами, які ще досі своїми ногами ходять до церкви московського? Дивіться, я на своєму маленькому рівні, я можу, опять-таки, розказати, що було з 24 лютого. Всі на районі, Дарницькому районі, всі російські церкви, вони були закриті. Працювала тільки наша церква. Ну і, звичайно, люди ж тепер ходять до нашої церкви. Я нічого ні в кого, я взагалі туди навіть не... Звичайно, я знаю цих священників, що у нас тільки одна українська церква на весь район, всі остальні російські. Ну, а скільки от співвідношенні, та ваша одна, скільки... Ну, приблизно. Ну, допустимо, якщо взяти один район, наш п'ятачок, да, грубо говоря, у них, по-моєму, 5, а в нас одна. Ну, це справедливе співвідношення. Але воно не є справедливим, але в наших руках зробити так кожному священнику на своєму місці. У нас в храмі не один священник, в нас є настоятель дуже... Дуже я поважаю цю людину і ми бажаю його своїм другом. Усі ми можемо своїм життям показувати і рекламувати нашу церкву. Я, наприклад... Рекламувати церкву? Термін все-таки комерційний, бізнесовий, але реклама церкви, да, коли люди знають, що до мене можна позвонити в будь-який час доби, коли люди знають, що якщо треба комусь якісь продукти або якась там одежа, можна звернутися. Коли люди знають, що там тебе завжди розрадять, тебе завжди послухають, тебе не будуть просити там якісь кошти, у нас немає прайсу. Я вважаю, це є правильно і це є нормально. І люди тоді починають ходити. Люди ходять в першу чергу не в саме приміщення, люди ходять до священника. І... Люди ходять до Бога, мені здається. Ну, люди намагаються знайти Бога в церкві, але в першу чергу вони ж спілкуються з людиною. Якщо священник випромінює якусь хоча б малюсеньку іскру, звичайно, я людина, як і всі інші, але я надію, що своїм парафіянам мені вдається хоча б таку малесеньку іскорку передати, і я щасливий, що людей становиться більше, що люди більше моляться, люди більше ходять на службу, люди ввечері дзвонять. І люди навіть просто гуляють собакою, там можуть просто там зустрітись на районі, просто поговорити. І це є для мене, це є щастя. Я вважаю, що хоча б трошечки я свою місію цьому десь виконав. Які ви підбираєте очі слова, коли ви безпосередньо в гарячих точках, на сході, на лінії фронту спілкуєтесь з військовими? Чи є той виписаний рецепт, яким можна вдохновити цю людину? Яким ви знаєте, я зрозумів ваше питання. Дивіться, тут це не дуже-дуже-дуже індивідуально. От дійсно, когось можна розговорити на тему релігії, розказати про Біблію, про Святе Письмо, про Ісуса Христа. Хтось цього не почує, там з кимось можна просто пошуткувати або розпитати там, що ми сьогодні вечеряти будемо, грубо. Ну, якісь, звичайно, до кожної людини треба окремий підхід, тому що у кожної людини свій біль. І саме головне розуміти, що у кожної людини є свій біль. І дуже важливо цю людину розпізнати і знайти оцей ключик. Це не те, що, знаєте, там, щоб людину там розговорити, щоб там її якось в душу влізти. Ні, це якраз про те, що ми всі брати і сестри, і ми маємо допомагати друг другу. Для мене це важливо дуже. І коли от ми говоримо, брати і сестри, це не просто так, то, що так написано, а дійсно.
От якщо от, ми всі брати і сестри, ми ж тоді один одному не будемо робити зла. Ми ж тоді один одного якось будемо підтримувати. Ми ж тоді взагалі буде зовсім інше життя. З хлопцями на війні вони дуже важливо дійсно просто говорити. Дуже важливо їх слухати, дуже важливо розуміти, що підрозділ, любий підрозділ, він туди набрали зовсім різних людей, з різних областей України, з різного соціального статусу, з різною освітою. І у кожного буде свій біль і своє бачення происходящого. Хтось, наприклад, коли гинуть бійці особового складу, хтось переживає мовчки, хтось навпаки переживає не мовчки. Всі люди різні, і тут немає такого, ви знаєте, як серед чоловіків мужчини не плачуть. Плачуть. Кожен по-різному сприймає оце горе, яке у нас є. І в основному всі дійсно переживають. Але і тих, кого я бачу, я прекрасно бачу, що вони готові виконувати задачі і... Та, отже, але я хочу з вами ще одну тему зачепити. Я скажу відверто, що до вас я ні з ким про це не говорила, але зараз якось ви мене наштовхнули на це питання. Саме про бійців, та, про військових, які спілкуються з капеланами. Так чи інакше, хоча багато капеланів мені говорять про те, що треба розділяти. Капелан – це не є психолог, він не може надавати ось таку з точки зору медичної та допомоги. Але водночас, коли ви спілкуєтесь з бійцями, мені здається, дуже важливо не пропустити той момент, коли людина в такій точці відчаю, коли вона думає над питанням, чи варто їй далі жити, я кажу про самогубство. Про це, очевидно, важливо говорити. Чи траплялись вам люди на близькі, принаймні, до тієї точки, коли ви розуміли, що з цією людиною треба говорити і працювати особливо? Траплялися. Звичайно, я не можу називати... Безумовно, я не прошу прізвища. ...частини там і прочі. Да, такі випадки були. Розумієте, тут з моєї точки зору, я ж можу теж помилятися, але я вважаю, є психологічна підтримка в плані, ну, як медична, але в основному те, що відбувається з нашими воїнами, те, що відбувається з нашими громадянами, це не є, як на мене, я не прям спеціаліст, хоч трохи психологією і займався, це не є медична проблема, це є якраз проблема духовна. Ну, от. А не кожен може винести весь тягар побаченого, відчутого? Звичайно. І не кожен не повинен його виносити. Тобто тут є дійсно проблема, коли призиваються люди, ну, воєнкомати всім ось займаються. Далеко не всі хлопчики можуть бути військовими. Ну, це не з-за того, що вони погані, бо там ще якісь, просто не можуть. Задача воєнкомата, в першу чергу, таких людей відфільтровувати. Або не ставити їх там на першу лінію. Треба, хай краще в штабі сидить. Ну, з нього і толку буде більше. І, але з іншої сторони, очі, людина може бути абсолютно психологічно стабільною, готовою до багатьох речей, але на війні може побачити щось таке, якесь таке звірство, яке, ну, людський розум не здатен осягнути. А тоді треба якраз говорити про Бога. Потрібно в першу чергу говорити, що наше життя – це не наша власність. Не ми себе рожали, не ми себе робили, не ми себе створювали. Наше тіло – це є власність Господа Бога Ісуса Христа. У нас є своя свобідна воля, і якщо ми використаємо її, як любий суїцид – це є наруга над Божим промислом.
на що ця людина після смерті може розраховувати? Звичайно, ні на що. І треба про це говорити, тому що ми дійсно якось всі звикли, що я там зараз щось там собі зроблю. До мене багато звертається зараз жінок, військовослужбовців. От пропав, я жити не буду. З цим теж треба працювати. Що значить буду, не буду? По-перше, ти вже є. Ти не маєш права просто так брати і розпоряджатися своїм життям. Про це треба говорити. Може, треба я іноді можу більш там грубо сказати, але я хочу донести до військовослужбовців, що вони не можуть просто так брати, там, стрілятися чи ще там щось з собою робити, тому що їхнє життя вони мають посвятити в першу чергу Богові, країні і своїм рідним, а не просто брати і себе вбивати. Це не є правильно. І не з точки зору моралі, не з точки зору релігії, не з точки зору навіть якоїсь громадянської позиції. Ну, дивіться, я все-таки до того, що людина в такому віччі може особливо потребувати допомоги капелана саме да. На війні. Для цього якраз і цей інститут капеланства, він і створений, і був в інших арміях світу протягом багатьох століть. Якраз наша задача дійсно допомогти людям винести оцей тягар. Нащо тоді ми потрібні як священники, якщо ми не зможемо рятувати наших прихожан? Звичайно, вони не є прямо моїми прихожанами, тому що ми можемо взагалі один раз там за життя побачитися. Але це все є наші браття і сестри. І ми, як священники, маємо їм допомагати. Це наша основна функція. Наша основна функція – допомагати і приводити людей до Господа, Бога нашого. А ну, якщо ми цього не виконуємо, то все інше не має значення. Скажіть, отче, а як в таких умовах такої жорстокості, такої оскаженілої просто війни, зберегти в собі милосердя? От я часто говорю з священниками про те, що ми будемо країна посттравматичного синдрому. Ми будемо країна з відкритою раною, яка буде боліти дуже нам довго. І навіть не ставлю зараз питання, чи можемо ми пробачити. Навіть не ставлю зараз цього питання. Мають пройти, очевидно, роки для того, щоб ми, в принципі, почали цю дискусію і цю розмову. Як зберегти в собі милосердя? Та? Тому що ми стали зліші, цього не варто приховувати, відкидати і заперечувати. І, очевидно, ми маємо на це абсолютно повне право. Але зберегти в людині людину? Дивіться, ми, звичайно, я, як вже не перший раз сьогодні говорю, я можу десь сказати як людина, але я буду говорити як священник. Звичайно, я прекрасно розумію почуття наших людей. Звичайно, воно мені болить. Але все-таки ми повинні залишитися людьми. Я це всім говорю. Я це говорю на похоронах. Я це говорю, ми не маємо права їх ненавидіти. Тому що ми православні християни. Якщо ми їх ненавидимо, тоді знімаємо хрестики і займаємося тоді іншими справами. А яке почуття у нас має викликати росіянин після того звірства, до прикладу, до Бучі? Ми повинні ворогів, ми повинні знищувати. Але без ярості і без злоби. Але виконувати свою роботу. Вороги повинні бути знищені. Але ненавидіти їх ми не маємо права. Тоді коли ми ненавидимо, ми відкидаємо від себе Бога. Це дуже, ну, воно і користі не принесе ні в справі нашої перемоги, оця ненависть, і тим більше не принесе користі для нашої душі, для нашого життя. Але знищувати ми їх будемо. Але, власне, чи є отой і правда рецепт, та, як не закам'яніти душею зараз?
Воно, розумієте, у кожного свій є якийсь такий момент, на який можна, скажімо так, при розмові там прощупати, ну, надавити, не надавити, ну, це фраза не зовсім коректна, але для мене, наприклад, коли я починаю ненавидіти наших ворогів, я згадую, що Бог же ж мене теж терпить, а я ж теж всякий, всі ми люди, всіх у нас дуже вистачає гріхів. Бог терпить, значить і нам потрібно теж так же толерантно. Бог же нас не знищив, не зробив формат це нашому світу. Хоча, якби я був, то я б уже давно це зробив. Ну, блін. От. Бог нас терпить, Бог нас любить, Бог нас прощає. І ми маємо теж відноситися до всіх людей, як до братів і сестер. Ну, а якщо деякі брати себе трошки не так ведуть, ми маємо виконати свою задачу. Як ви відновлюєте свої сили? Очевидно, для вас емоційне вигорання наступає після того, як ви повертаєтесь з якихось військових частин. Ви знаєте, воно, як усі, як є така фраза, у психологів є свої психологи, а у нас нема своїх психологів, нема. Взагалі, якщо чесно, і так я знаю дуже у багатьох людей, священників, коли є щире бажання служити Богові, це не громкі слова, це моє почуття і дійсно це те, як я живу. Коли ти служиш, ти відчуваєш, що в цьому велику радість. І ти відчуваєш, що ти робиш справу, яку ти дійсно маєш робити. І це дає сили. Звичайно, важко. Кожен день дуже важко. Дуже важко моїй родині. Дружині дуже важко. Що і мене і дома ніколи немає, і взагалі моральний стан такий собі, скажімо так. Але це відчуття, коли ти служиш Богові, коли ти служиш людям, коли ти відчуваєш, що іноді у тебе виходить комусь допомогти, когось розрадити. Це надає, не знаю, не то, що крила, це просто хочеться літати. І можна і забути, що ти не спав там сьогодні. Ви часто відчуваєте ці крила за своєю спиною? Так, да. Кожен день. Кожен день. Я вам дуже дякую за цю розмову і за ту роботу, яку ви робите. Бережіть себе і наших воїнів, тому що ваше слово для них дуже важливе зараз. І, в принципі, цю духовність вберегти саме вам. Я вам дуже дякую за розмову, дякую, що ви були гостем. Радий, що дивіться, ще хотів один сказати. Можливо, ви захочете ще поспілкуватися. Ви казали по поводу реабілітації воїнів. Зараз я з певною групою людей займаюся якраз питанням. Ми спробуємо якось виписати, зробити, щоб цей реабілітація воїнів на базі монастирів, так як це було раніше, це при Козаччині було, це от зараз ми спробуємо, не знаю, чи воно вийде, але хоча б якийсь пілот на базі якогось монастиря я зроблю, і тоді вже можливо все-таки, що будемо говорити про реабілітацію більш комплексно і більш предметно. Це дуже важлива історія. Я вам дякую за це також. Ще раз нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях був Олексій Курта, військовий капелан і єрей. І, власне, говорили про духовність, про те, як зберегти в собі милосердя в таких непростих умовах сьогодення. Я вам дякую, що ви були з нами. Дякую, що ви з Новим Християнським. Бережіть себе. Переможемо.